командні радіостанції, дуже крутий ретранслятор, який забезпечує весь зв'язок. І, ну, вже як такий подарунок від серця, це буржуйки сьогодні на фронті, вони теж дуже потребують споживання. Вони якісно зроблені, в тому числі зроблені на заводі «Кузня» на Рибальському, і всі ці смаколики передаються 77-му, того, щоб нова бригада з новою технікою мала можливість забезпечити реалізацію звільнення української землі. Ми маємо зробити все можливе, щоб за відведений час бригада була скомплектована нашими спільними зусиллями. Так що, друзі, приймайте подарунки і слава Україні! Героям слава! Володимире, вибачте, ви питали, що там написано? Я зрозумів. Мерчендайзер. Мерчендайзер. Віддав останній пікап. Пікап? Останній пікап. Він же сказав, це крайній пікап. А він пікапер? Да, це крайній пікап. І я не хотів, але віддаю. Петро, а він же Ромео. А хто такий Ромео? Це пікапер. Так. Так, клас. Останній Петро Порошенко і останній пікап. Нормально, звучить, як назва роману Фенімора Купера. Ні, я не погоджуюсь, це як Гаррі Поттер. Гаррі Поттер і філософський камінь. А тут Петро Порошенко і останній пікап. Петро клас. Порошенко і 100 буржуйок. Ага. Таємниця Сивочолого. Так, да, Петро Порошенко і таємниця Сивочолого. Так. Що там ще було? Петро Володар Смаколиків. Петро Порошенко і королева Лафету. Королева Лафету, так, непогано. От якось так. Да.